Вітаю, час новин на АТР. Сьогодні 9 березня, середа, це 741-й день анексії Криму. Надія Савченко сказала останнє слово у Донецькому суді Росії. Оголошення вироку перенесли на 21 березня. Савченко заявила про продовження цього голодування. Прокуратура Росії звинуватила її у вбивстві 2 російських журналістів, а також у замаху на вбивство групи сепаратистів і в незаконному перетині російського кордону. Російські прокурори вимагають позбавити українку волі на 23 роки. Савченко і її захист відкидають звинувачення і привели численні докази, що на момент загибелі російських журналістів її вже захопили в полон сепаратисти. Потім силою вивезли в Росію. Але російський суд не взяв до уваги їх заперечення. Ось вам моє останнє слово. Фірма видно. А тепер перекладіть, будь ласка, моє останнє. Хочете показати свою силу? Покажіть. Тільки пам'ятайте, що ми граємо на моє життя. Ставки високі і виграю я, бо мені нічого втрачати. Я продовжу цю голодовку, якщо рішення буде винесено пізніше, ніж через тиждень. Президент України Петро Порошенко під час візиту до Туреччини закликав турецький парламент визнати депортацію кримських татар геноцидом. Разом з Петром Порошенко до Туреччини поїхали його дружина Марина Порошенко, лідер кримських татар Мустафа Джемілєв та президент Світового конгресу кримських татар Рефат Чубаров. Порошенко зустрінеться з президентом Туреччини Реджеп Тайпом Ердоганом та головою великих національних зборів Туреччини Ісмаїлом Кахраманом. Під час зустрічі з представниками української та кримськотатарських громад зазначив, що однією з основних тем переговорів з керівництвом Туреччини буде питання захисту прав кримських татар та координація спільних дій щодо повернення суверенітету України над Кримським півостровом. В Анкарі український президент згадав й про українську льотчицю. Сьогодні, в цей день, відбувається тест не лише на представників кримсько-татарського народу, але й в Донецьку в Донецьку російському відбувається фарс у вигляді незаконного судилища над українським воїном, офіцером Збройних сил України Надією Савченко, де брутально порушуючи всі міжнародні права, без жодних звинувачень, вже майже 2 роки тримають українського героя за ґратами. І останні дні ми вжили всіх можливих заходів для того, щоб забезпечити міжнародний тиск на Росію, як з боку Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, інших наших держав-партнерів, вимагаючи негайного, без будь-яких умов, звільнення Надії Савченко з в'язниці і повернення її на Україну. Савченко припинить голодування тільки якщо буде впевнена, що її відправлять до України. Про це заявив адвокат Надії Савченко Марк Фейгін. На його думку, Кремль знаходиться під сильним міжнародним тиском. І це єдине правильне рішення в цій ситуації, заявив він. Если без потери лица Кремль не готов оправдать Савченко, что было бы и законным, справедливым, и правильным, и дополнительно честным, то тогда, видимо, следует сейчас уже обещать Савченко ее отпуск для отбывания наказания в Украину. Это единственный путь, и не только для того, чтобы прекратить голодовку, но и для того, чтобы выйти из этого кейса достойно. В связи с тем, что голодовку она не прекращает, сухую голодовку, уже сегодня появились новые симптомы, дополнительно к осложнениям работы сердца у нее наблюдалась тахикардия, в дополнение к нарушению терморегуляции. Сейчас она чувствует лихорадку, у нее температура, вместе с тем она нашла в себе силы выступить с последним словом. До вынесения приговора почти 2 недели. На сухой голодовке столько человек продержаться не сможет. Она будет либо подвергнута насильственному кормлению, либо умрет. Поэтому я считаю, что то, что сейчас консолидированы все силы, как политические, так и общественные, по всему миру в поддержку Надежды Савченко, это должно привести, безусловно, к реальному результату, а именно ее освобождению. У Києві пройшла акція на підтримку Надії Савченко. Колона демонстрантів вирушила до російського посольства передати свої вимоги президентові Росії Владимиру Путіну. У заході взяли участь політики, чиновники, діячі культури, журналісти, правозахисники, представники міжнародних організацій та громадськість. Сухе голодування – це треба мати колосальне, не знаю, силу волі,
здоров'я, витримку, мужність, щоб витримати це просто фізично, навіть не морально, але фізично. І їй це вдається. Тому ми тут для того, щоб боротися за свободу для Наді. Що ми намагаємося досягнути, це побудувати потужну міжнародну коаліцію і щодня нагадувати нашим міжнародним партнерам, що здорового глузду від Путіна чекати не варто. Тільки тиск, тільки санкції, тільки постійна увага до цього питання, вода камінь точить, зможе допомогти нам звільнити Надю. Ви знаєте самі, що нещодавно було звільнено вже чимало заручників, і це спільні зусилля і наших українських дипломатів, наших переговірників разом з нашими міжнародними партнерами, які відбуваються в рамках мінських угод, в рамках тристоронньої групи контактної. Власне, завдяки цим зусиллям в нас щось виходить. Але Надя стала символом, безумовно, такої міжнародної боротьби, геополітичної боротьби за незалежність України на сьогодні, безумовно. Тому я думаю, що її буде, напевно, найважче визволити. На акції в підтримку Надії Савченко у Москві затримані 37 осіб. Люди з плакатами зібралися біля виходу зі станції метро Маяковського. Акція була мирна, але тривала недовго. За пікетувальниками приїхали автозаки. Жизнь в нашей стране, в России, она не ценится. И я думаю, что надо жить на зло этому упырю, как раз жить. Потому что твоя жизнь нужна, потому что ты боец, а бойцы нам нужны. Надя, очень хочется, чтобы ты скорее оказалась на Украине, в Украине, да, чтобы быстрее Путин сдох. Это уже, извиняюсь, не политкорректно. Чтобы Украина была свободной, чтобы граждане Украины чувствовали свободу и дальше развивали свою демократию. Живи, Надя. Живи, потому что ты нам очень-очень нужна. Надя, ты стала символом борьбы с этим российским тоталитарным режимом. Держись и живи. Прости, Надежда, прости. В этой стране нет справедливости. Фемида облажалась. Мне стыдно. Слабую женщину, которую явно украли, которая явно защищала свою родину, могут вот так вот мучить. И в день 8 марта я решила, что я хочу показать эту открытку. Не трогайте. Вы не трогайте, вы человек. А за что человека задерживают? Только бы не вы. Вы такой заботливый. В автозак ведете 8 марта женщину-инвалида. Человека! Почему вы меня куда-то не ведете? На каком основании? Мати Надії Савченко закликала світових лідерів врятувати її дочку. Також 78-річна жінка Марія Савченко звернулася до українських журналістів та журналістів усього світу із закликом висвітлювати всю правду. Просить не замовчувати репресії проти її дочки. Мама Надії Савченко не спить через занепокоєння за здоров'я своєї дитини. 3 березня Надія оголосила сухе голодування в знак протесту проти затягування з винесенням її вироку в Росії. Я звертаюся до світових лідерів. Врятуйте мою дитину. Допоможіть мені, мамі, якій вже 78 років. Я вже забула, що таке сон. Переживаю за свою дитину. Допоможіть їй вийти з цієї тюрми. У Криму пройшли одиночні пікети на підтримку Савченко. Активісти Українського культурного центру в Криму вчора провели ряд одиночних пікетів у народного депутата України Надії Савченко. Судячи з фотографій, у соціальних мережах активісти в різних місцях Сімферополя стояли з плакатами «Фрі Савченко». Уздовж доріг також закликали до звільнення льотчиці, були розклеєні на стовпах. Сьогодні Ахтема Чийгоза мали випустити на волю, але він і досі в СІЗО. Адвокат Ніколай Полозов каже, знав, що Чийгоза не випустять кілька днів тому, однак не хотів, аби суд встиг виправити свої помилки. Тепер це один з доказів некомпетентності судді і
недотримання норм навіть власного законодавства. Заступника голови Меджлісу звинувачують в організації масових заворушень під стінами Кримського парламенту 26 лютого 2014 року. Он находится сейчас в распоряжении российских властей. Его по российскому уголовному делу российский же суд заключил под стражу и продлевал в течение года. Последнее продление было 25 января текущего года на срок до 8 марта включительно. После этого его должны освободить. Вот сегодня 9 марта, никакого судебного решения, что он может оставаться далее под стражей, российский суд не выносил. Продлить срок содержания под стражей можно только в открытом судебном заседании с участием самого подсудимого, с обязательным участием, и с участием его защитника, в ходе которого они могут представить свои доводы, почему продление стражи невозможно. Этого сделано не было. Таким образом, на текущий момент нет ни одного законного, полузаконного, незаконного решения, по которому Ахтем находится под стражей. То есть фактически из статуса обвиняемого его перевели в статус заложника. В пятницу я буду на судебном заседании по делу Ахтема Чейгоза. Там, безусловно, они постараются уже нормально продлить, насколько это возможно в российских условиях, меру пресечения. Но совершенно очевидно, что для Европейского суда это вопиющее нарушение, от этого никуда не деться. Не стоит питать иллюзий, что вот российская власть спохватилась и отпустила заложников. Нет, конечно, этого не будет. Но это то, чем мы можем воспользоваться в основной части борьбы за освобождение как Ахтема Чейгоза, так и всех остальных крымских татар, которых незаконно преследуют прежде всего по этническому признаку. У Криму затримали зловмисника, що підпалював автомобілі на південному узбережжі Криму. Їм виявився 42-річний мешканець Челябінську. Його затримали, коли він сідав на автобус Сімферополь-Москва. Підпалювач зізнався, що здійснював злочини з хуліганських інтересів. У січні за організацію підпалів автомобілів на південному узбережжі був затриманий Муеддін Альвапов, який не визнав своєї провини. Однак він все одно заарештований і чекає наступного засідання суду. В интернете прочли то, что задержали. Я на основании этого думаю, может быть, теперь отпустят, раз они нашли этого. А так никаких разговоров не идут. Но как машины поджигались, так они и поджигаются. Поджигались до 3 числа. Сожгли последний раз. 3 машины в Алуште у нас сожгли, на этом пока нигде ничего не слышно. Адвокат мне всегда говорит, все нормально, наберитесь терпения, Зарема Муратовна, все нормально. 23 марта будет ровно 2 месяца. Так я интересуюсь, говорят, что якобы ничего нет. Насколько мне известно, что якобы никаких доказательств у них нету. А почему держат? Потому что, наверное, по российским этим, пока суд не будет, отпустить не имеет права. Я думаю, так, не знаю даже. Біля стін будівлі Ради міністрів Криму відбувся мітинг. Головною вимогою присутніх було скасування розпорядження голови Криму, згідно з яким в республіці введено режим надзвичайної ситуації у зв'язку із спалахом африканської чуми свиней. Введення режиму надзвичайної ситуації в 100-кілометровій зоні, що нібито захищає від поширення африканської чуми свиней, люди вважають помилкою некомпетентних чиновників. Можем просто жить. У нас не за что будет купить этот хлеб, заплатить за свет, кому-то выучить детей. Обучение, вы сейчас знаете, платное, проезды дорогие, корма у людей сейчас заканчиваются, свинина у всех в переизбытке, поросята поросятся свиноматки. Люди, которые должны были сдать это поголовье и поставить туда новые родившиеся, они не знают, что им делать. Получается перебазованность этих сараев. Как людям жить дальше? Епанов сказал нет. Кто такой Епанов? Россельхознадзор. Ты хоть день не работал в этой ветеринарии? Вы знаете, что хвост у коровы сзади, а рога впереди? В окупованому Сімферополі в день народження Кобзаря кримчани несуть квіти до його пам'ятника. Окупаційна влада заборонила проводити акції. Торік акція закінчилася затриманням активістів, поліцією і судовими рішеннями. Один з активістів рішення не виконав і поїхав на схід України. Сімферополець Олександр Кравченко день народження Тараса Шевченка святкує в декількох кілометрах від бойовиків у Зайцево на Донеччині. Тут у нього позивний Крим. Хтось лишився, кому можна привіт передати? Мама.
Я мамі передаю вітання. Зі мною все добре. Торік, саме 9 березня, за святкування річниці Тараса Шевченка в окупованому Сімферополі Олександра та ще 2 його однодумців затримали. Украинская символика для чего? Демонстрируйте. Вообще-то это разные ленточки. Я купил их в обычном магазине. Хлопця засудили на 40 годин виправних робіт. Нібито він незаконно носив жовто-блакитну стрічку на день народження поета. Окупаційний суд назвав Тараса Шевченка неукраїнським поетом. Так как в период жизни Тараса Григорьевича Шевченко Украина не существовала, а была составляющей частью Российской империи. 26-річний хлопець впевнений, закон не порушував, тому рішення суду не виконав. Замість цього поїхав на материк. З Запоріжжя пішов до військкомату та вступив до Збройних сил України. Служить у 42-му окремому мотопіхотному батальйоні 57-ї бригади. Тут реально стріляють, тут літають кулі, прилітають міни, тут гинуть хлопці. Ну, звичайно, що треба захищати свою країну, що це обов'язок кожного громадянина. Цього року такого святкування дня народження Тараса Шевченка у Сімферополі, як торік, не було. Окупаційна влада заборонила проводити акції. Лише квіти біля пам'ятника поету свідчать, від Кобзаря і України кримська столиця не відмовляється. Ільвіна Сідбулаєва, Заман, АТР. Чорнобильська зона. Так назвав набережну Семиїзу інтернет-блогер Олексій Владимирович. Він зняв відео, в якому показав занедбаний стан курортного містечка. После того, как в марте 2014 года полчища правосеков и бендеровцев, украинских неонацистов, не смогли попасть в Крым на поездах дружбы, Крым был спасен. И что же сейчас происходит на набережной Семииза? А на набережной Семииза происходит такое, как будто бы полчища правосеков и бендеровцев все-таки попали на поезде дружбы в Крым и устроили здесь руины, развалины. Разваленный город, разваленный Семииз. Такое впечатление, что я сейчас нахожусь не в Семиизе, а где-нибудь в Чернобыльской зоне, например, в Припяти. В таком месте, откуда ушли люди. На пропускному пункті Каланчак учаснику громадянської блокади поліціянт прострелив ногу. Версії подій різні. За словами поліції, о 2-й ночі жінка їхала з материкової України з повними сумками подарунків. Активісти вказали їй, що існують обмеження на провезення товарів на окуповану територію Криму. Почалася сварка. Жінка викликала поліцію. Під час розмови з поліцією активіст нібито витягнув зброю і направив на поліцейського. Співробітник поліції зробив усне попередження і вистрелив у повітря, однак активіст зброї не сховав. Йому прострелили коліно і гомілку. Сам активіст каже, ніякої жінки не знає, а з поліцією сталося непорозуміння. Гражданин был предупрежден о возможности применения огнестрельного оружия. Был произведен, первый выстрел был вверх был произведен. Когда уже пистолет наставлен был в область лица, напрямую, то был уже выстрел в ноги. Я вообще не понимаю, как это правильно. Сейчас они будут рассказывать, что я там угрожал, там нападал, стрелял. Еще раз объясняю. У меня не было патронов даже стрелять. Я не знаю вообще по женщинам, мне никто вообще ни слова не говорил за женщин. Бійців батальйону імені Номана Челебіджихана навчили тактиці ведення бою і провели інструктаж з надання першої медичної допомоги. Тренінги на пропускному пункті Чонгар провели інструктори з досвідом роботи в гарячих точках. На полігоні бійці відпрацювали тактику зачистки і пересування по відкритій місцевості в групі. За словами волонтерів, такі заняття тут проводять регулярно. В поле мы можем идти стволом вниз, двигаться, в случае чего выкинуть. Но когда идет зеленка какая-то, мы идем, оп, вынесли. Что татары, что русские, что украинцы, все мы граждане Украины. Поэтому наша цель и задача прежде всего это мир и покой на нашей земле. Сегодня обучали бойцов медицинской тактике, доврачебной медицинской помощи. Обучали бойцов тактике ведения боя. Но самое главное, обучали их тому, чтобы они умели выжить и никогда, не дай бог, не применяли тех навыков, что они получают. Наша основная цель – показать ребятам из батальона основы работы с оружием, работы в группе, тактические основы, для того, чтобы было понимание,
что делать, как себя вести в каких-то экстренных ситуациях. Ну, для того, чтобы они становились сильнее, мощнее и организованнее. Сегодня нам проводили инструктаж для того, чтобы как оказать бойцу при потере сознания, потере крови, как остановить кровь и, в общем, оказать первую медицинскую помощь. Доставили нам очень хорошую аптечку, очень много материалов там, которые нужны каждому бойцу. Вечір кримсько-татарської музики влаштували в столиці у будинку вільних людей. Джеміль Каріков, відомий музикант і композитор, заграв на національних кримсько-татарських інструментах і розповів про кожен з них. У маленькому залі зібралось чимало охочих послухати кримсько-татарську музику. Власне, цікаво почути вживу татарську музику. Маю багато уявлень щодо неї, хотілося почути насправді, як це звучить. Знаете, я буду играть на наших национальных инструментах, которые широко бытовали в Крыму столетиями. Вот сейчас наметился процесс возрождения этих инструментов. Собственно говоря, мы эту работу начали еще в Крыму. Здесь, в Киеве, эта работа продолжается. И я должен сказать, что к этому есть неподдельный интерес у киевлян. Вообще в Украине к этому есть интерес. Першою киянам представили зурну. Перед кожним своїм виступом Джеміль Каріков розповідає про інструмент, на якому гратиме. И третья струна представлена двумя струнами, настроенными также в октаву. Правильное название этого инструмента – узун сап бадлама. На уді Джеміль Каріков зіграв стародавню кримсько-татарську пісню. Быр мечдисте. Но здесь слово «мечдис» имеется в виду собрание. На вечорі також виступили Халіл Халілов та донька Джеміля Карікова Мелек. Вечір музики тривав понад 2 години. Заходи саме пов'язані з кримсько-татарською музикою не часто відбуваються, тому, по-моєму, це чудово. І хотілося б, щоб таке було більше. Наталка Калінка, Асан Емінов, Заман, АТР. Турецькі вузи почали прийом заявок на стипендіальне навчання на наступний рік для абітурієнтів з інших країн. Період прийому заявок триватиме з 28 лютого по 31 березня цього року. Подати заявку на отримання стипендій Türkiye-Bursları можна тільки в електронному вигляді на сайті Türkiye-Bursları.gov.tr. Меджліс кримсько-татарського народу рекомендує звертатися до них за більш детальною інформацією і консультаціями з цього приводу. Öğrencilerimize uçak bileti, aylık burs, konaklama, sağlık sigortası ve 1 yıl Türkçe dil eğitimi sağlıyoruz. Öğrenciler üniversite eğitimlerinin yanı sıra kültürel etkinlikler, staj programları ve uluslararası öğrenci akademisi faaliyetlerinden yararlanarak Türkiye'yi daha iyi tanıyor, sosyal ve mesleki yeteneklerini geliştiriyor. Mezunlarımızı da unutmuyor, ülkelerinde onlarla buluşup kucaklaşıyoruz. Наразі це всі новини. Дивіться наступний випуск «Заман» з Ельдаром Курцаїтовим. Залишайтеся з АТР. До побачення.